Законопроект про подвійне громадянство в Україні терміново внесли в парламент. Зараз ситуація з цим питанням досить дивна. Подвійне громадянство начебто і заборонено, і начебто і ні. Ось і виходить, в багатьох жителів прикордонних областей в кишенях по кілька паспортів для зручності. А в українських політиків про всяк випадок, аби можна було втекти з країни, якщо припече. У цій ситуації розбиралися наші кореспонденти. Дякую. Чесні, законослухняні патріоти своєї країни. Ну як не вірити політикам, адже говорять переконливо. Але індикатором правди для більшості стають неприємності на улюбленій батьківщині. Наприклад, як для Романа Насірова, який, схоже, заплутався в своїх паспортах. Абсолютно більшість паспортів забрали при обшуках. Вони знаходяться вже у детективів. У вас також надто багато. А? Кажете, абсолютно більшість. Скільки? Це скільки? Ну, я не знаю, скільки. От я зараз скільки подивлюся. Скільки у вас взагалі їх? От я подивлюся зараз, які забрали. Потім мені треба буде поїхати, подивитися, якщо залишилися якісь паспорти. Що говорити, якщо керівні посади в міністерствах очолювали іноземці з подвійним громадянством. Мінфін – громадянка США Наталія Яресько, а Мінекономіки – громадянин Литви Айварас Абрамавічус. Мы неоднократно делали запросы в отношении бывших членов правительства Абрамовича, Яреська. Получили соответствующие ответы от Службы безопасности Украины, что по своему статусу они имеют полный доступ к государственной тайне. Но при этом данных об утрате гражданства другой страны у наших правоохранительных органов нет. Для нас нужно, ну, треба обережно ставитись, тому що коли людина буде вибирати собі паспорт, ну, не, ну, ми думаємо, що вона не вибере Україну. Але для державних службовців, для міністрів, для депутатів подвійне громадянство – це все, повинно бути закрите. Починати треба з силовиків, починати потрібно з чиновників, починати потрібно з тих людей, які сьогодні формують владу в Україні. Простих громадян, мені здається, не мало би це зачіпати. Це СТ, українське село на кордоні з Угорщиною. Більшість машин тут з угорськими номерами. Угорською написані назви вулиць, вивіски і реклама. Навіть на будівлі сільради майорять прапори обох країн. Майже всі жителі СТ працюють за кордоном. І у багатьох подвійне громадянство. Всі тікають, тому що нема в нас перспективи, як такої. Двойне громадянство. Проще десь устроїтися на роботі, там, допустимо, Австрію, Німеччина, хоч куди, хоч Чехію їздять, Словакія. І так на дві, а то й на три країни живуть дуже багато людей на Закарпатті. Близько 300 тисяч українців, жителів України, є носіями тих чи інших документів. Тут чисто прагматичний момент. На відміну від політичних моментів, перед тобою відкривається понад 100 країн безвізового режиму. Пенсія в Угорщині майже 10,5 тисяч гривень на місяць проти 1400 української. А за день роботи на угорській фермі платять мінімум 450 гривень. В інтернеті повно оголошень з послугами надання громадянства. Я зупинилась на молдавському, воно доступніше і дешевше. Правда, на відміну від румунського, яке на 200 євро дорожче, на роботу з ним не влаштуєшся в Європі. Зате можна безперешкодно подорожувати по безвізу. Знаєте, вона де показати, що ви, точніше, не ви, а хоча б ваші предки, тобто дідусь, бабуся, мама або папа, родились в Молдові. Ось це моя робота. Стоїть це 560 євро. Повний пакет бумаг з подачі. У багатьох країнах подвійне громадянство дозволене, але не в Україні, де паспорт з іноземним гербом надто часто стає квитком у безкарність. Путівкою туди та вже не здежине українська феміда. Ольга Клюєва, Олена Мітясова, Оксана Кундіренко, Євген Камінський, Валентин Беліч. Новини телеканал Інтер.